Рекордного дідуха встановили в Тернополі. Солом'яний оберіг заввишки 7 метрів 60 сантиметрів складається з 9 тисяч колосків 4 видів злаків. Спершу дідуха планували встановити на центральній площі замість новорічної ялинки. Однак через погоду перенесли до драмтеатру. Тут пішло 4 види злаків. Це ячмінь, це весна, символ з весни, потім пшениця, літо, осінь – це жито і овес – зима. Чому саме зима? Тому що в яслах родився Ісус і худобу давали вісом.